початку роботи нашого центру набору анкет. Ми починаємо сьогодні, закінчується наш набір 26 числа. Після того в нас буде тривати тестування. І ми плануємо, що 12 грудня у нас почнеться навчання наших кандидатів вже на майбутній школі поліцейського. Що стосується по кількості кандидатів, у нас немає ніяких лімітів, тобто скільки прийде, стільки прийде. Ми всіх протестуємо, всіх прийдуть. І закликаю всіх мешканців Чернівців і області, і інших міст країни, де люди хочуть служити в Чернівцях, хай подають анкети або тут в нас, на Героїв Майдану 5, або на сайті МС. Скільки буде? Набрано. Скільки людей, да, набрано? На даний момент ми плануємо в Чернівцях 260 патрульних, це ж десь 36 екіпажів. Як буде проходити навчання? Це буде цілий день, чи це буде по кілька годин? І що буде робити на навчання? Так, я вже була в інших містах, ви вже пам'ятаєте. Дивіться, навчання зазвичай в нас триває з 8:30 і до того, як люди витримують, тобто 16:30, 18:30, залежить від того, де буде навчальна база, скільки буде викладачів, яке буде навантаження і наскільки буде розрахований курс. Курс ми розраховуємо 8-12 тижнів. Що вони будуть навчатися там? Це правова підготовка, це тактична підготовка, вогнева підготовка. І окремо буде великий блок комунікаційної підготовки, цілісної підготовки. Тобто ми будемо вивчати і права людини, і як спілкуватися, і як бути вічливим, і так далі. Але основна робота – це правова тактична. Коли, якого числа вже буде діяти нова поліція Чернівцях? Вже після навчання чи все? Якщо ми починаємо 12 грудня і в нас триватиме, наприклад, 2 місяці, то це буде 12 лютого. Я думаю, що десь середини лютого у нас вже будуть поліцейські чинності. У нас всі кандидати проходять 4 етапи тестування. Перший етап головний – це етап загальних здібностей до здатності логічно мислити, аналізувати і приймати рішення. Другий етап – це військова лікарська комісія, які проходять всі на здорово чи фізично. Третій етап – це фізична підготовка, тобто ми здаємо нормативи. Четвертий етап – це в нас психологічне тестування, це один з головних етапів, на якому визначаємо профіль людини, є схильність до насильства, до схильності людини, а також і можливості приймати рішення в кризових ситуаціях. Потім у нас іде співбесіда, на яку я теж всіх вас запрошую, як журналістів, інформаційних, які будуть брати участь в процесі відбору. В комісію будуть входити психологи, психіатри з нашого боку, людина з нашого офісу, а також два громадських діяча, або журналіст, або діяч місцевий чернівецький. І після того ми вже визначаємо, що ця людина потрапляє в нас на навчання. Потім вони будуть запрошені на навчання і вже почнеться. А чи якісь попередні відомості про зарплати? У нас немає попередніх або непопередніх. У нас зарплати у всіх регіонах співрозмірні. Тому чому? Тому що в нас всі поліцейські мають однаку підготовку, уніфіковану. Перше. Друге, ми вкладаємо однакові ресурси в наших хлопців, дівчат. І саме головне, що вони ризикують однаково. Тому і зарплата буде співрозмірна. Якщо ми 8-10 кажемо в Києві, то приблизно така ж цифра буде. Це буде відрізнятися, можливо, не на якусь велику суму, вже буде визначатися департамент, який обичний працює. Мустафа, ви за віком підходите, якби стати поліцейським. Ви обрали для себе таку спеціальність, саме нової поліції? Я подав анкету в Ужгороді, хотів проходити підготовку, але так сталося, що ми прийняли рішення по такому дуже великому розширенню реформи. І ще 29 місць відкривається, і мені вийшло курувати ще 4-5 місць, і просто це фізично неможливо. Якби в мене більше того, навіть і останній рік залишився, мені 34 роки, тобто я вже наступного року не зможу пройти. Але мені це дуже цікаво. Мені здається, що пройти, ну, це така правильна історія для людини, щоб розуміти, що відбувається в системі. Ну, після депутатства поліцейський це якраз один із резервів. А це, ви розумієте, це ж не питання. Ну, я б хотів порівнювати ці дві роботи, так? Це неправильна історія. Але що цікаво, що
для того, щоб аби взагалі в цій системі зайняти якусь позицію, треба пройти. Це згідно закону. Тому я б дуже хотів, але наразі такої можливості просто фізичної немає, тому що немає часу. Чи буде в Чернівцях ця поліція якоюсь особливішою, чим в інших містах? Тому що місто маленьке, так, має свої особливості. Буде одна різниця від всіх інших. Вона буде чернівецька. Все інше буде точно таке ж, як по всій країні. Дякую.